Вітаю, глядачі телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. У Тернополі знімають кліп до реміксу повстанської пісні «УПА» «Машингвери», що в перекладі з німецької «Автоматична зброя». Зйомки організував Тернопільський обласний молодіжний методичний центр, каже його керівник Богдан Бутковський. З його словами, так хочуть популяризувати історію України серед молоді. Кліп знімають у казематах музею політичних в'язнів. У ньому задіяні 40 акторів. Вони грають ролі упівців, НКВДистів, зрадників та полонених. Як відбуваються зйомки кліпу, бачила Марія Котенко. У дворі музею політичних в'язнів актори готуються до зйомок. Сьогодні мають відзняти 3 епізоди. Це буде реконструкція бою і визволення Бранки. Автор ідеї, режисер та продюсер кліпу Роман Бутковський. Він ставить останню сцену. Коліно отак і домошечку, і на цьому сюжет закінчується. Перед зйомками гримують каскадера Володимира Ізанського. Сьогодні я буду виконувати роль упівця. Мене взяли в полон і будуть допитувати. І тоді будуть відзняті елементи звільнення і вже бойові сцени. Володимир Мосейко у ролі партизана зі зброєю у військовому однострої з музейної колекції. За його словами, у кліпі використовують макети зброї повстанців 40-х років 20-го століття. Це автомат 40-х років, якраз яким воювали наші упівці в роки Великої Вітчизняної війни. Вони своєї зброї не мали, це зброя, яку захватили в боях з НКВД-стами. Вуха! Вуха! Дивись, я з правої сторони, Роксана. Я граю дівчину, просту сільську дівчину, яку здав сусід, до речі, сусід. І події – це все на реальних подіях засноване. Андрія Дідєва готують до другого епізоду. Я граю зрадника, який за чоботи продав. Привожу Бранку на допит і все, отримую свої чоботи. Зараз у 8-й камері будуть знімати сценку, як упівці б'ють НКВДистів. Раз. За словами Богдана Бутковського, повстанська пісня «Машингвери» про зраду, через яку НКВДисти знищили Краївку УПА, та про те, як упівці покарали зрадника. У цьому кліпі ми покажемо, як колись боролися УПА проти НКВС, так і зараз боротьбу хлопців проти колаборантів на Сході. Взяли на себе сміливість переписати пісню «Машингвери штурмгевери». Приспів залишили той самий і трошки поміняли слова, тому що якщо зараз ми дознімуємо епоху УПА, з наступного тижня ми починаємо робити зйомки по АТО, і в нас там вже буде як зрадники, які здавали хлопців у 2014 році, навідники. Тут я бачу таку паралель. Бюджет кліпу до реміксу повстанської пісні «УПА Машингвери» – 15 тисяч гривень. Це гроші обласного молодіжного методичного центру. Прем'єра відбудеться у серпні цього року, каже Богдан Бутковський. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зйомки кліпу почали в березні цього року, розповів Богдан Бутковський. Частину відео вже відзняли в лісах Тернопільщини. У Тернопільській військовій частині А-32-15 відбулися пожежно-тактичні навчання артилеристів. Військових навчали, як діяти під час надзвичайної ситуації в частині. За сценарієм, у казармі була пожежа, розповів пресофіцер частини Юрій Кульпа. Військові мали працювати з пожежниками та медиками. Як це було, дивіться. Черговий організатор Іван Федорович, пожежа на другому поверсі. Будь ласка, відправте пожежну команду. Пожежа на другому поверсі, казарма 15, дроб 2. Я волі 29, як зрозуміли прийом. Рубін 0-1 прийняв, виїжджаємо на пожежу. На подію викликали медичний взвод військової частини.
Рятувальники евакуювали з казарми 9 військовослужбовців. Один солдат за сценарієм надихався диму. Із задимленого приміщення його виводять пожежники. Чекав, на, коли поїдуть ДСНСники, типу, пожежні, щоб не спасти. Ну, звісно, надихався від гарного диму, чуть рано не відключався, але приїхали швидко, евакуювали. Рятувальною операцією керував начальник караулу Олександр Римар. Всередині, в самому приміщенні, було знайдено потерпілих, яких в апаратах на стиснутому повітрі ми вивели їх. Після евакуації один із військових пожежного взводу частини гасить вогонь. По команді пожежа виїхали на і ліквідували пожежу, очаг пожежі. Пресофіцер військової частини А-3215 Юрій Кульпа розповів. Були задіяні військовослужбовці у складі різних підрозділів, а це представники медичної служби, пожежного взводу. Був піднятий по тривозі черговий підрозділ, який здійснював евакуацію майна і техніки. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Відсьогодні в Тернополі розпочався купальний сезон. Він триватиме до 1 вересня. Таке рішення прийняли вчора на засіданні виконкому міськради, розповіла речниця міськради Мар'яна Зварич. Чи готовий пляж до купального сезону та чи дотримується там карантинних вимог, розповість Світлана Лазорик. Зараз 13-та година і ми знаходимося на пляжі Циганка. За моєю спиною тернополяни вже відкрили купальний сезон. Лариса Гоменюк прийшла на пляж з подругою. Поганий пляж. Нема сходів. Навіть в Турції на море беруть, так ставлять таку для старших людей, сходинка така, з штучною травичкою покривають. І такі, виходить, такі прекрасні сходи. Людина йде собі безпечно. То страшне дно, тут окрема тема. Воно різне. От там є ями такі глибоченькі, бо тут вже ключі. І провалюєшся в яму і лишаєш там ньоштик свій. Василь Михайлюк розповів, що цьогоріч на пляжі він вперше сюди прийшов з двома синами. Ну тут відкритий, так, для дітей зроблено гарно, фонтани, пострижена травичка. Я і читав в інтернеті, що це один в Тернопільській області, що так все підготовлено, що можна купатися. На пляжі від сьогодні працюють два рятувальники. Старший матрос-рятувальник Віталій Новіцький розповів, що його робочий день з 11 до 21 години. У вихідні дні працює з 9 до 21 години. Це є спеціальне, я говорю, для того, щоб вміти триматися на воді, якщо людина не вміє плавати. Спасательний жилет, це ми надаємо це тим, які на катамаранах катаються, більш переважно. А хто ж є в дійсності, які тонуть, то не можуть вибратися, то ми ж даємо ці круги, надаємо для того, щоб спасти людину. Хороший рятувальник – це коли немає випадків на пляжі. Ніхто не топився. Пляж Циганка до купального сезону готовий, каже заступник директора комунального підприємства об'єднання парків культури та відпочинку міста Тернополя Тарас Дячун. Очищено дно, встановлено буйки. Також в кінці травня був проведений аналіз води. Ну, на той момент вода відповідала вимогам. Ось, тобто рекомендовано, дозволено купатися. Ну, окрім того, ми проводимо підготовчі роботи, тобто покосили пляж, забезпечимо роботу санвузлів. Ось, ну і звичайно, там щоденне прибирання. На період карантину на пляжі діятимуть обмеження. Не рекомендовано відвідувати особам з групи ризику, тобто людям старших 60 років та з хронічними захворюваннями. Ось, ну, відвідування пляжу з дотриманням правил особистої гігієни та дотриманням соціального дистанціювання, ну, тобто 2 метри, тобто компанія від компанії умовно відпочиває. Ну, і, зокрема, працівники на пляжі будуть в масках і будуть антисептики також в місцях, там, на касах, в туалетах і так далі. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі є два пляжі – Циганка та Дальній, каже Тарас Дячун. За його словами, Дальній пляж орендує підприємець. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 19:00.